Відправили в президенти коаліції демократичних сил. На з'їзді обрали Анатолія Гриценка єдиним кандидатом. Він розповів, що планує зробити за 5 років і показав свою команду. У команді з Гриценком на президентські перегони йдуть представники 3 політсил, громадські активісти та нардепи з руху єврооптимістів. Сам лідер партії «Громадянська позиція» пообіцяв не підписувати популістських законів, подолати корупцію і за 5 років повернути Крим та Донбас. Немає каменя за пазухою ніде. І не буде наші вази, наші руки, наш креатив. Наші інновації і вся власність зростуть в ціні в 5-7 і більше разів. Тільки коли буде справедливий суд, стабільна гривня, нормальна банківська система, все буде зроблено. Вже завтра новоспечений кандидат планує принести документи до Центральної виборчої комісії.